Я считал каждый день. Я знал, сколько я в плену, сколько я там пробыл, сколько... Когда последний раз с родными общался. У полон 47-річний Юрій потрапив 13 квітня. Матрос служив за контрактом у 36-й окремій бригаді морської піхоти з 2016 року. Після вторгнення Росії перебував із побратимами на Маріупольському металургійному комбінаті імені Ілліча. Щоб не потрапити в оточення, бійці вирішили під ворожим вогнем в ніч проти 12 квітня виходити із заводу. Ми їхали на двох Уралах і попали на засідку. Ну і так вийшло, що ми вдвох там через насип перебігли, почався обстріл, і ми через вікно залізли в будівлю. Там просто хотіли переждати трошки обстріл. У будівлі Юрій наступив на міну, і чоловікові відірвало праву ногу. Його побратим пішов по допомогу, але не повернувся. Згодом стало відомо, він потрапив у полон. Ми вдвох були, він пішов за допомогою, то що я вже як без ноги був, я не дочекався. Я пробував, не міг. Ну, лежав, ждав щось, чогось ждав. Турнікетом Юрій спинив кров, але за кілька годин зняв його і почав шукати воду. Я зрозумів, що допомоги довго не буде, і так пропаде вся нога. Ще щось надіявся на щось. А був турнікет, але мене спасла термуха, воно якось обліпило кров за це. І, ну, кров йшла, але не так. Ну, побутове приміщення, де шкафчики там таке, я знайшов, що накинуть на себе то, що ночі було холодно, і знайшов воду там. Ну, шукав більше воду, тому що без води було погано дуже. А за півтори доби у будівлю зайшли бойовики з так званої ДНР і мало не розстріляли Юрія. Вмішався їхній командир і сказав, що будуть жити. Ну, там второе предложение поступило расстрелять, но он сказал, я приказываю, что он будет жить, и все. Как-то так. Ну, а словесного там на камеру это не передашь, там много было чего сказано. Как бы люди, которые с западной Украины, они говорят, что они сюда идут, это не их земля. А я, например, я как с Донбасса, они таких, как я, считают, что я предатель. У донецькій лікарні Юрію ампутували ногу. Він не отримував медичної допомоги 5 днів і вже почалася гангрена. Згодом вивезли у Суходольськ, де у в'язниці утримують українських полонених. Там зона строгого режиму, номер 36, по-моєму. Ну, там я до кінця пробув, до обміну. Важкопоранений Юрій жив у бараку на 60 осіб. Крім нього, без ніг було ще 20 полонених. Двох'ярусні кроваті, ну, як би... Насчет быта, там жаловаться не приходилось. Это, можно сказать, что лучше, где я был. Постель они меняли, в душ водили. Ну, в душ я не ходил, потому что раз пошел, упал. Там сильно скользко. Так, мылся. Годували тричі на день кашами без смаку. Чай давали лише на сніданок та вечерю. Дорога до їдальні щодня ставала для полонених своєрідною Голгофою. В 7 часов тебе ведуть на завтрак. Там недалеко столовая. Может, метров 50 от этого локального помещения. Все остальные бегут, ну, руки за спину. Мы идем, например, такие, как я. Они бегут. У нас там случай был, хлопец умер 7 июня, по-моему. Ну, мы встали, сказали, что герой не умирает, все стали на колени. И потом у нас там прессинг был такой где-то с неделю. Гусячим ходом, руки за головою і під дубинки, і ти йдеш в столову. А ще наглядачі використовували особливо витончені знущання. Я думав, що у нас там 9 мая, тому що кожне утро грає Кобзон, гімн, Лещенко, всі пісні, які нагадують 9 мая. Це з утра до вечора. В 5 підйом, в 9 відбой. Практикували і грубі образи та тортури. Как бы до нас, до таких раненых, как я, они не трогали. А кто поздоровее, конечно, физическое было и применение, а и еще к раненым психологически это все время. Сначала тебя поймают, потом голову отрежут, ну что-то в этом роде. Коли настав день обміну, Юрій не одразу зрозумів, куди його везуть. Они не говорят, что обмен. Просто, ну как в приказном тоне. Грузимся в машину, забираем вещи, грузят и везут, перевозят куда, что ты не знаешь об этом. Но потом уже в Донецке пересадили на автобус, уже стало, что понятно, на обмен, уже как-то это уже
заговорилась об этом. При вигляді українського стягу чоловікові відібрало мову. Это не передаш. Ком в горлі. Флаг увидели сразу, ну, как только флаг увидели, сразу это как-то воодушевило. Ну и дальше. Долго, конечно, в себя приходил, пока не мог что-то заговорить. Такое впечатление непередаваемое. Юрій уже місяць на волі, лише зараз усвідомив, що було найважчим у полоні. Інформаційний голод і психологічний, звісно. Я скільки разів говорю, проще потеряти якусь конечність, ніж потеряти свободу. Це тяжеліше. А ще нестерпно втрачати побратимів. Чоловік досі шукає Віктора, який зник 11 квітня. Родина Юрія у безпеці, сам боєць вже протезований та щодня вправляється у ходьбі. Вікторія Балицька, Сергій Вендін, В'ячеслав Душка, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».